Мисливці на російські дрони. Чисте небо від ворожого залізяча над Запоріжжям забезпечують воїни протиповітряної оборони 141-ї окремої піхотної бригади ЗСУ. Вони знищують ворожі безпілотники за допомогою зенітної установки та кулемета. А працюють переважно вночі, бо саме цей час загарбники найчастіше обирають для атак по регіону. Про свою нічну варту розповіли кореспонденті ТСН Кірі Овес. За 15 хвилин воїни протиповітряної оборони вже на позиції розгортають зенітну установку. Тут заряджений 23-й калібр, яким нищать ворожі дрони. Прожектор є, світимо, вичисляємо, де. Ну і його хорошо чути в Одесі. Ну ці чорні, вони як типу тихіше і швидше летять. Працюємо то часто, все залежить як летять, а летять часто. БПЛА, різні ракети, тому ми виїжджаємо. Ми ж стоїмо на прикритті і Запоріжжя, і Дніпро. В екіпажі установки п'ятеро чоловіків. Їхня зенітка хоч і 70-х років виробництва, але удосконалена. Тут є приціл, який не потребує вже у цього міста. Бо на старих установках, на совєтських, ще тут приціл був, який я йому допомагав наводити. А тут все автоматично. Військовий жених зі Славути на початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов до військкомату. Взяли з другої спроби, бо йому за 50. А згодом до лав оборонців неба вирішив доєднатися і його 26-річний син. Добровільно, осознано пішов в воєнкомат і пішов частину теж на ППО, сказав, папа, я хочу теж бути. ППО, звісно, переживає. Але що? Але це ж син. Якщо людина родилася чоловіком, має пройти життя як по-чоловічому. Зенітна установка встановлена на новеньку вантажівку. За кермом боїть з Рівненщини Бурштин. Моя задача яка? Щоб машина була справна, вона 23-го року, так що сюди навіть заглядувати не треба. А це вже друга група протиповітряної оборони в 141-й бригаді. Троє військових на хамері із кулеметом «Браунінг». Зараз тільки працюю вночі. Нічні час влітають шахеди. Свою роботу виконуємо, бояться літати. Головна робота ППО не тільки збивати, а ще й відлякувати противника, не давати йому змогу атакувати. Слідкує за нічним небом водій групи ППО «Грек» з планшетом. Це їхній курс, він летить там сюди, це туди. Це номер цілі, якщо тиснуть, тут показано швидкість і висота цілі, і курс. Куди вона прямує? Військові кажуть, зроблять усе, аби приземляти якнайбільше залізяча, яким ворог цілить по мирних містах і селах. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя ТСН, 1+1 марафон. Єдині новини.